Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаївці вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Миколаїв Електротранс виділять гроші на придбання 60 тролейбусів. Близько 10 тисяч гривень на одну родину. З обласного бюджету виділять гроші на підтримку дітей, хворих діабетом. Вшанували хвилиною мовчання та відслужили молебень. До Дня пам'яті героїв Небесної Сотні у Миколаєві відбувся мітинг та покладання квітів. Захід організували за ініціативи обласної державної адміністрації. Загиблих вшанували хвилиною мовчання. Відслужив молебень отець Володимир. Святий Боже, святий, крепкий, святий, святий, помилуй. Сергій Незнаюк прийшов на захід з колегами з роботи. Каже, керівництво на роботі розуміюче. Відпустили без проблем. Формально в мене зараз обід, то я можу підійти і вклонитися. Звісно, вклонитися можна і в будь-який інший день без цього офіціозу, але сьогодні так сьогодні, тим паче, що річниця, традиція є традиція. 16-річний Максим Струс – вихованець одного з миколаївських ліцеїв. Говорить, йому та одногрупникам піти на мітинг запропонували в ліцеї. Нас згуртували, щоб ми сюди прийшли, але ті, хто не хотів, ті залишалися навчатися. А багато хто захотів почтити пам'ять і приїхали сюди. Для мене це як проявити повагу до Небесної Сотні. І ми прийшли сюди, щоб почтити просто повагою, щоб не забувати їх. Студентка Яна Поклицька прийшла на захід з одногрупниками та завідуючим кафедри історії. Каже, пішли тому, що у них за планом в цей час немає занять. Він запропонував нам, ми, звісно, погодилися, адже це є честю саме відвідати і віддати шану тим людям. Адже ну, це ми потрібно пам'ятати, щоб люди, ну, не даремно вони погинули. Словами начальника поліції превентивної комунікації Олексія Ципка, на захід прийшло близько 200 людей. Порушень не виявлено. Вікторія Андрушки, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Фінансову підтримку дітей, хворих на цукровий діабет першого типу, узгодили сьогодні на засіданні комісії обласної ради. З бюджету їхні сім'ї отримують по 10 300 гривень. Звернулись за фінансовою допомогою до обласної ради 256 сімей. Члени комісії обговорили, які препарати необхідні дітям з діабетом. Перша проблема – це інсулін, друга проблема – непреривне моніторування. Прибори для моніторингу цієї хвороби. Для кошти, для придбання. Ну, кошти для придбання приборів. Кошти для придбання приборів. За границю купляють. Ну, от ці, да, от ці деньги. І третє, сенсори. І третє, я так зрозуміла, що окрім інсуліна, ще є ліки, які необхідно для лікування цієї хвороби. До засобів моніторингу відносяться тест-мушки та сенсори, які показують рівень цукру в крові. Також щоденно хворим на діабет дітям потрібні шприци, ланцети для проколювання тощо. Батькам дітей, які хворіють на діабет першого типу, відповідно до порядку надання адресно-грошової допомоги мешканцям Миколаївської області, які проголосовані Миколаївською обласною радою,
І відповідно до цього порядку в бюджеті заплановано і проголосовано 5 мільйонів гривень допомогти в розмірі 5 неподаткованих мінімумів доходів громадян тим заявникам, які сьогодні подані на розгляд нашої комісії. Хто за? Оно ефективно, звісно, але ми хочемо, щоб нам допомагали. Воно ефективно, звісно, але ми хочемо, щоб допомагали в подальшому. Ви ж розумієте, що до 18 років треба виростити дітей, і далі вони підуть в самостійне життя. Так і після 18 навчати, ростити. Наступного тижня засідання проведе профільна комісія обласної ради, де також візьмуть участь представники облдержадміністрації, управління охорони здоров'я, яка оцінить ситуацію з діабетом в області та шукатиме шляхи та джерела фінансування на його лікування. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Комісія узгодила фінансову допомогу сім'ям з другої спроби. На минулому засіданні 17 лютого виділення грошей члени комісії не підтримали. Виділення 10 мільйонів гривень підприємству «Миколаївелектротранс» узгодили сьогодні депутати Миколаївської міської ради під час 56-ї сесії. В сесійній залі 39 депутатів. Сесія повноважна. Міський голова Олександр Сінкєвич каже, на засіданні голосуватимуть одне питання – перерозподіл 10 мільйонів гривень для комунального підприємства «Миколаївелектротранс». Зокрема, ці гроші планують спрямувати на погашення заборгованості за електрику та пільговий проїзд. Без попереднього обговорення за проголосували 38 депутатів. Один утримався. Це рішення дозволить продовжити процес отримання кредиту від Європейського банку розвитку та реконструкції на придбання 60 тролейбусів, модернізацію тролейбусного депо та оновлення інфраструктури в цілому. Знаєте, незрозуміло мені придбання автомобілю «Нива Шевроле». 400 тисяч гривень на охорону підприємства і те, що підняли вартість проїзду з 3 до 5. Це теж вдарило по кишенях наших виборців. Мені незрозумілі придбання меблів, ремонт актових зал, їдалень та кабінетів. Хоча ми знаємо, що в добрі часи прибуток в день, яке заробляло підприємство, відкладалось на зарплатню і на електроенергію. Прийдіть до нас на підприємство, ми вам покажемо всі цифри, розкладемо. Всі сумніви, які у вас є, ми на всі питання дамо відповідь. Мене підтримують мої колеги з транспортної комісії. Відкрийте нам місто, дайте нам замість маршруток працювати тролейбусами, і ми покажемо вам результат. Ми замість 30 мільйонів будемо заробляти 130 мільйонів. Які проблеми? Давайте вирішимо це питання, і неважливо, я буду там директором чи хтось інший. На цьому наш випуск завершено. Наступний випуск вмикайте о 19:00. Бажаємо гарного вечора.